Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Він готує, годує, прибирає, грається, змінює підгузки, збирає на прогулянку, і все це майже одночасно. Татусь Сергій Багаліка свою декретну відпустку відпрацьовує наповну. А що ж робити? З дружиною Діною вони разом вже 10 років. До поповнення у родині готувалися ретельно, тому одразу знали. Саме я іду в декрет, тому що нашій родині так зручніше. Поки мама працює на роботі, тато в цей час працює на малого Тимофія. Буднями татуся у декреті Сергій ділиться на своїх сторінках в Інстаграм і Фейсбук. А віднедавна його блог «Тато може все» ексклюзивно у шоу «Твій день». Перший день народження вже відсвяткували, у закордонну подорож сина зібрали, а далі за розкладом – італійські пригоди. За 13 днів відпочинку родина Багалік вже з'їли 25 круасанів, 5 піц і більше 2 кілограмів дитячої кашки. Українські запаси вже скінчилися, тому робимо закупи в місцевих магазинах. Ми дуже довго шукали стиглі бананчики. Вартість їх 69 євроцентів за кілограм. Для Тимофійчика ми знайшли біокефірчик за 89 центів. Рікоту, вона десь до євро коштує. Так, 7 центів у нас коштує морквинка. Яблука 4 штучки коштували близько 2 євро. І кілограм сливок, які дуже любить Тимофійчик, коштували у нас євро 99. Без них не обходиться жодна фруктова пюрешка. Хто гарно їсть, той гарно має відпрацювати калорії. Італійськими вуличками сімейство на чолі з Тимофійчиком находило вже близько 150 кілометрів. Часом на власному кораблі, а часом на коні. І молодець, сам тримаєшся на конику. Треба буде тебе здати займатися верховою їздою. А коли погода прогулянкам не сприяла, не забували і утеплятися. Тож Тимофійчик будує собі теплий будиночок. Так, Тимофій? Чи привезе зайві кілограми Тимофійчик зі своєї першої відпустки? Що додало зайвих клопотів батькам на відпочинку? Та чи всі італійські покупки влізуть до валіз? Далі про все це поговоримо наживо, прямо з Італії, з татом у декреті. Просто зараз Сергій з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Сергію. Привіт! Щойно побачили, що з'їли 25 круасанів, 5 піц. А скільки кілограмів зайвих зараз на вас? Зізнавайтеся. Бадьорого дня, Україна! Вітаю вас, сонячні вітання з Італії. Позаду мене Адріатичне море, відпочинкове, а про кілограми говорити не хочеться, бо їх дуже-дуже багато, і я сподіваюся, в Києві ми їх трошки зменшимо. Ух ти! Сергій, у вас вже українські запаси їжі скінчилися, а чи дорого харчуватися в Італії? От у Мафійчика вже улюблений місцевий продукт є. Посередині відпочинку десь у нас почали закінчуватися українські запаси їжі, і ми абсолютно спокійно те, що нам потрібно, знаходили в супермаркетах у Італії, а подекуди навіть за дешевшими цінами, ніж в Україні. Продукти доволі якісні, калорійні, і я вам скажу чесно, так багато і так смачно не їсть Тимофійчик навіть у своїх бабусь вдома. Ого! З апетитом бачимо їсть піцу, але ж ви нагуляли вже 150 кілометрів по Італії. Чи багато бачили татусів з дітьми, чи все ж таки більше мами? Насправді татусів і на пляжі, і у закладах харчування, і в парках дуже-дуже багато. Вони гуляють зі своїми дітьми без мам. Це абсолютно нормальна європейська практика. І сподіваюся, у нас татусів, які спокійно можуть виховувати своїх дітей, буде ставати все більше, більше і більше. До цього варто прагнути, до цього варто йти. І це супер класно виховувати власну дитину, радіти її успіхам, ну і ставати справжнім надійним батьком. А скільки Тимофійчик набрав кілограмів чи грамів за цю поїздку? Я вам скажу чесно, його набір ваги дуже відчувається, тому що коли я його ношу на руках, він став набагато важчим, тому я здебільшого використовую ergo-рюкзак. Я думаю, кілограма, може і кіло 100 він набрав точно. Ми знаємо, що у вас були невеличкі клопоти із зубками.
Так, ви абсолютно праві, і ми думали, що в нас з'явилося двоє нових зубок, але це неправда, з'явилося чотири. З'явилося за ці 13 днів у нас чотири зубка. І ці зубки настільки міцні, настільки гостренькі, що ми навіть встигли прокусити свою губку і вперше звернулися до нашої аптечки. Дали Тимофійчику трошки еферлганчику, щоб він відпочив, щоб він нормально заснув, не вирядував. І за цей час, поки він спить, його губка заросла, він прокинувся і все супер абсолютно. Сергію, скажіть, чи багато купили сувенірів, іграшок, чи багато речей з собою маєте привезти? Ну, насправді, з собою ми взяли деякі продукти, які ми будемо ласувати в Україні і згадувати про Італію. Також купували деякі іграшки для Тимофія, речі, які ми можемо взяти, а є такі, які ми не можемо взяти. От зараз на відео ми бачимо газонокосарку, вона точно не поміститься в нашу сумку. А от цю от машинку я вже розібрав і сподіваюся, її вдасться вткнути. Також є деякі цікаві іграшки, якими у ванній кімнаті грався під час купання Тимофійчик, їх ми також заберемо в Україну. І сподіваюся, вони йому будуть нагадувати про сонячний відпочинок у Італії. А ще ми сподіваємося, що привеземо вам в Україну трошки італійського сонця вже завтра. О, дякуємо вам, дякуємо. Прямо з Італії з нами був наш тато у декреті Сергій Багаліха разом зі своїм синочком Тимофійчиком. А ми продовжимо рубрику вже наступного понеділка.